Весна – час загострення хронічних хвороб, проявляють себе і болячки, ознаки яких не дуже розумієш. Ми відтягуємо час, забуваючи, що потім лікуватися буде набагато важче. Не виключення є урологічні захворювання. При перших ознаках варто звертатись відразу до лікаря. Саме такі перші симптоми, які проявляються, це акт сечового виділення. Це почащений, болісний, з різями. Повищення температури, біль внизу живота, там, в поперековій області, виділення крові з сечею, домішки крові в сечі можуть бути. І може таке бути, що коли є така хвороба у мужчина аденома статевої залози, може бути, що людина не може мочитися, от, або мочиться під себе. От. Тоді треба зразу. А для того, щоб звернутися до лікаря, якісь перед цим обстеження не треба проходити, просто звернутися. Лікар вже назначить, що треба зробити, які обстеження, в якому об'ємі ці обстеження. І чи людину госпіталізувати, тут обстежувати вже в стаціонарі чи амбулаторно. Останнім часом все більше звертається жінок. Багато молодого віку жінки і дівчата з запальними процесами. Нирок і більше сечового міхура. Особливо зараз така тенденція, що ці дівчата що торгують. Дуже багато з загостреннями приходять, молоді, не промерзають і дуже часто приходять. Похилого віку, такого старшого віку і похилого віку – це часто захворювання сечового міхура, нирок. При сечокам'яній хворобі багато є загострень на такий період. Погода мається в виду і плюс ослаблений організм з зими на весну. А вітамінози і послаблений в людей імунітет, і проходять загострення, і в нас лікуються. Не варто затягувати із зверненням до лікаря. Якщо гостре запалення, його можна перевести при самолікуванні хронічне. І тоді вже важче лікувати, і довго лікувати, і в людини ця хронічна хвороба остається на все життя. Поспілкуватися із завідувачем урологічного відділення Уманської міської лікарні Григорієм Сугаком досить непросто. Безперервний потік відвідувачів із різних куточків нашого краю. Довелося почути про візитерів із Маньківщини, Монастирищини. А у палатах слова подяки висловлювали пацієнти, мешканці Христинівського та Уманського районів. Молодці, витащили. Персонал хороший, врачі хороші. Ну, обстановка, ну, можна сказати, як вдома, ось до палати, ну, як вдома. І це не дивно. Відділення, що розраховано на 20 ліжок, сьогодні перевантажене і продовжує виконувати функцію міжрайонного. На 20 койках урологічного відділення лікується багато хворих із Уманського району, із Умані, з других районів і з прилеглих районів других областей. Відділення перенагружене, бо 20 коєк, можна сказати, не вистачає на таку кількість населення, на населення міста Умані і прилеглих районів. Ну, раніше було міжрайонне наше відділення, яке обслуговувало місто Умань і прилеглі райони, 7 районів. А зараз з суміжних районів, прилеглих районів їдуть там з Вінницької області, з Миколаївської області, з Кіровоградської, бо ближче. Взагалі по Черкаській області ми обслуговуємо до 300 тисяч населення. Так як і оперативне втручання, десь у нас виходить, що виходить з оперативних втручань десь четверта часть з районів відносно до як Зумані. Для повної діагностики та лікування тут є все. У повній бойовій готовності і всі функціональні приміщення – перев'язочна, маніпуляційна і святая святих – операційна. Найбільшим досягненням є колектив урологічного. Тут гармонійно поєднані фаховість та досвід та молодість. 4 роки працює Віра Тульчинська. Процедурний кабінет, в якому ми виконуємо внутрішньомишечні ін'єкції, взяття крові, біохімічні аналізи беремо, заповнюємо документацію, яка знаходиться в маніпуляційному кабінеті, обробляємо системи, да, обробляємо системи, які використані, шприци замочуємо та зрощини. Обрані професії радіє. Ні, не жалкую. Дуже приємний колектив, завідуючий, лікарі наші, старші медсестри. Не жалкую. Подобається допомагати людям. Лікувати їх. А відділення дуже
хороше, і мені дуже подобається тут працювати. І по роботі важка робота, але справляємося. Тетяна Горобченка у відділенні працює майже 40 років. Переконана, що уманська урологія як працювала, так і працює у статусі міжрайонної. Нас лікуються з дуже багатьох районів, і не тільки місто Умань, а багато районів. То я думаю, якщо пожилим людям їхати десь до Черкас, то це і накладно для них, і по стану здоров'я вони не можуть їхати так далеко. Головне у роботі – чуйність та увага. Головне – бути уважними, спостерігати за хворими, особливо за важкими хворими. Післяопераційними, знати, як дренажі, оце, роботу дренажів проводити, слідкувати, як вони працюють, чи рани і все остальне. І, якщо щось там треба, якась допомога, то телефонують не тільки днем, а й вночі до лікарів, питають поради, визивають, коли треба, ургентних лікарів. А лікарів боятися не варто. Нашого лікаря і наших лікарів не треба боятися. Вони уважні, вони вислухають завжди. Нікому не відмовили, нікому, що жодній людині не відмовили консультації і в лікуванні. Сніжана Афанасьєва тільки-но після коледжу. Це в нас перев'язочне урологічне відділення. Тут ми проводимо перев'язки з реанімацією. Ми з докторами, з лікарями. До складнощів у роботі готова, адже поряд завжди допомога досвідчених колег. Може, для когось воно складне, але коли ти вже тут в роботі вбуваєшся, то, мабуть, це тому ми йшли в медичний коледж навчатися, ми готувалися до такого, то нема порівняння важко чи легко. Вчать, звісно, все розказують, допомагають, підказують. Коли треба, виходять на допомогу. Це моє. Мені подобається цим займатися і допомагати людям. Дуже приємно чути від них дякую. У операційної сестри Світлани Чумак є своя відповідь, чому вже стільки років працює в урології. Мабуть, призвання таке. Колектив дуже хороший, дружній. Добре працювати в такому колективі. У відділенні зараз 3 операційні дні і всі повністю завантажені. Всі 3 операційні дні повністю завантажені. Ми дуже хочемо, щоб наше відділення продовжувало працювати. Ремонт відділення пройшов. Є все, потреба в тому, щоб відділення працювало. Варто акцентувати, що за 2017 рік у відділенні проліковано 913 хворих з такою патологією, як інфекція нирок, хронічний пієлоніфрит, камені нирок і сечовода, хвороби передміхурової залози. І при цьому важко прорахувати величезну кількість консультацій, що надаються у відділенні пацієнтам. Головним завданням медичної реформи є наближення якісних послуг до пацієнта. І цим завданням вже не один рік впевнено справляється колектив урологічного відділення Уманської міської лікарні. Щоб допомога була, щоб, як ви казали, щоб наблизити урологію до людей. А щодо порад та побажання всім нам, то у Григорія Сугака воно є досить традиційним. Перше – це побажати здоров'я, щоб було здоров'я. А як його берегти, як передати, то треба своєчасно звертатись до лікаря.